У Києві стартували відкриті космічні консультації. Щоб обговорити питання Міжнародного кодексу поведінки в космосі, до України з'їхались представники майже 80 країн світу. Їх привітав віце-прем'єр Юрій Бойко. За його словами, для України велика честь приймати у себе учасників з'їзду. Зараз українські вчені спільно із зарубіжними колегами беруть участь у кількох космічних проєктах, і Україна сподівається і надалі розвивати співпрацю. Ми вдячні Європейському Союзу за те, що Україна затверджена як країна, що приймає таку компанію експертів і професіоналів для обговорення документів, які потрібно прийняти, щоб зробити космос більш передбачуваним і безпечним. Україна, як одна з ключових країн в космічній галузі, дуже зацікавлена в цій цілі – адаптації Міжнародного кодексу поведінки в космосі.